ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Трішки перефразую коментатора матчу Славія СК Дніпро 1. На це було важче дивитися, ніж вимовити ім'я і прізвище головного тренера Славії, але ми це спробуємо. Звати його Інжрек Тріпшовський. І він абсолютно задоволений своєю командою, яка на Еден Арені не залишила жодних шансів дніпрянам, українській команді, віце-чемпіонам УПЛ, які поступилися із рахунком 0-3, попри те, що другий тайм практично весь провели у більшості. У нас є на зв'язку вже Міхай Юхименко, який пильно стежив за цим матчем, один з редакторів «Футбол-24». Кажу тобі привіт, Міха. Добрий день, добрий ранок, добрий вечір. Розпочнемо із післяматчевого коментаря Олександра Кучера. Наприкінці інтерв'ю йому поставили наступне запитання. Наскільки міцний кредит довіри до тренера з боку керівництва клубу? І він оце от запитання передресував до власників керівництва, власне, СК Дніпро-1. В мене до тебе запитання не до кредиту довіри, а чи, в принципі, винен у цій ситуації головний тренер Кучер, що відбувається на футбольному полі, і як стартує Єврокубках і не лише СК Дніпро-1, і чи, в принципі, зміна на наставника щось змінить в команді? Ну, я думаю, про тактичні моменти ми про Кучера ще поговоримо, а якщо так глобально говорити, то зводити все до питання тренера – це занадто якось просто, тому що можна, звісно, поставити команду, чому там команда сипеться під тиском інтенсивним не перший раз. Можна там ставити питання про структуру позиційного наступу. Але давайте тоді говорити про те, що в обороні СК Дніпро-1 грає перевчений опорник, кравець з Адам'юком – це не Зінченко і Вайт в плані просування м'яча під тиском. І тоді давайте взагалі подумаємо про те, чи є у СК Дніпра-1 ресурси для того, щоб вести якусь позиційну, вибудувати якусь гарну позиційну структуру в атаці. Тобто питання тут таке доволі складне і дискусійне, треба занурюватись по голову в дані весь скаут, аналізувати довго і нудно. Тут справа в тому, що ще й у нас і вибірка не така насправді велика по Кучеру, тому що він тренує буквально один сезон повний, і оце почався другий. Тому говорити про якісь там тенденції на дистанції теж варто обережно. Все, що можна поставити у вину, крім різних тактичних моментів, глобально, об'єктивно можна поставити у вину Кучеру тільки те, що команда нібито не зробила левел-ап у наступному сезоні. Все так само, як і в попередньому, нічого не змінюється, ті ж тактичні якісь установки, гра та сама, і глобально вона ще десь бере свої основи ще з часів Ювічовича. Але тут таке питання виходить, чи можна зробити з цими ресурсами взагалі щось більше? І якщо ставити щось вину Кучеру, я думаю, то в першу чергу треба ставити вину те, що він не геній самородок, в нього немає 20 років досвіду за плечима, він тренер-початківець, і тому йому можна багато пробачити. Інше питання, чи потрібен такий тренер клубу тепер? Я не хочу сильно критикувати Кучера, але клубу дійсно потрібно задуматися над тим, чи вистачає рівня Кучера до рівня СК Дніпра і до рівня цього складу. Зважаючи те, що вчора відбувалося на полі, просто дитячі помилки в захисті, недогравання постійне. І згадую перший забитий гол на початку відразу, практично на старті поєдинку. Два гравці Дніпра, це Третьяков і Бланко, побігли на одного гравця. Масопус спокійно опинився сам, відрізали його і спокійно прострілив. І Шранц спокійно так само переправив дальній кут воріт м'яча. Бо Сваток його просто, якось прогавив, не дограв з ним, але дозволив пробити. В епізоді з першим голом там навіть не два, а одразу три футболісти висмикнулися і залишили Масопуста за спиною. Треба ще Кравця згадати. Кравець дуже часто залишав за спиною футболістів, орієнтувався суто на м'ячі. Є футболіст з м'ячем, він грає по ньому. І цим користувалася дуже добре Славія. Постійно були ці забігання Масопуста, постійно туди зміщувались десятки. Славія взагалі круто виглядає в плані цієї взаємозамінності в атаці. Всі гравці змінюються позиціями легко, на ходу. І в цьому були проблеми. Щодо Сватка, треба все-таки говорити, що Сваток, він ще не в формі.
Він не в формі, він його, в принципі, ну, постійно його міняють, його намагаються випустити, і нічого не виходить. Він, ну, недавно тільки отлигав від травми, і, ну, не хочеться прямо так сильно громити його, хоча помилка, насправді, ну, типова для СК Дніпра-1 і для цього сезону, і для попереднього. Можна згадати матч з Панатінайкосом, аналогічні моменти були, аналогічно забували гравців на фланзі за спиною, аналогічно будь-який простріл, будь-яка подача – це вже небезпечний момент, постійно когось забувають у штрафному. Тут уже можна тоді поговорити більш глобально про те, що, мабуть, для всіх українських команд оці всі простріли подачі – це якась катастрофа, це і паніка вічна. І тоді вже можна заглиблюватися у те, що, чи взагалі у нас футболісти витягують рівень Єврокубків. Ну, от ми зараз бачимо, що Динамо, що Дніпро-1, вони, ну, не, як мінімум, вони не сильніші, а по суті вони і слабші за команди з Греції і Чехії. Якщо задати попередній сезон, то навіть на фоні кіпрського АЕКа склади українських клубів були гіршими і зіграли ми гірше. Тут питання вже тоді комплексне, чи можемо ми взагалі щось зробити з цим в нинішніх умовах. Тут дуже багато можна говорити. Факт в тому, що СК Дніпро-1 зараз без Піхальонка і без Довбика – це команда абсолютно неконкурентно спроможна на європейському рівні за своїм потенціалом кадровим. Ну, хоча я тобі скажу, що Рубчинський, який вийшов зі стартових хвилин, добре себе показав. І показує на старті УПЛ також досить непогано, і проти Панатінаікоса також старався, але цього недостатньо. Щодо Довбика, реально може зав'язана бути гра на одному гравці, на двох футболістах, і від цього повністю залежне СК Дніпро-1? Я розумію, що Філіпова підписали в екстреному порядку і випустили ледь не відразу. Не встиг він підписати контракт, як вже вийшов в основі на матч Єврокубків. Ну і, в принципі, в нього навіть шансів жодних не було зачепитися за якийсь м'яч, там лише один на пів момент наприкінці зустрічі. Ну, це, до речі, ще одне питання до Кучера, що дійсно можна поставити йому вину, чому вийшов Філіпов, який там, ну, менше тижня в команді, ну, було наївно очікувати, що він буде скидувати так же, як Довбик, що він буде відкриватись так же, як Довбик в центрі поля. А щодо рівня футболістів, ну, дійсно, Піхальонок і Довбик, вони, ну, не те, що в СК Дніпро один були набагато вищі рівнем, вони, в принципі, на фоні всієї УПЛ найкращі футболісти. Взяти будь-яку статистику розширену, там, по просуванням м'яча, по shot creation action, це там дії перед ударом, або які призводять до удара, там, ну, будь-яка розширена статистика, там Довбик і Піхальонок будуть в перше-друге місце. Вони реально, ну, прям переросли рівень вже УПЛ. Тому не дивно, що СК Дніпро-1 прям аж настільки залежав, це було логічно. І, в принципі, будувати гру навколо цієї зв'язки було, можливо, не єдине правильне рішення, але ключове і правильне, максимально таке обґрунтоване. Щодо Рубчинського, ну, Рубчинського взагалі намагаються награвати таким новим Піхальонком, поки що виходить не дуже, хоча, ну, мені теж подобається, він такий мобільний футболіст, він постійно намагається себе пропонувати якось між лініями, просто ще не вистачає йому досвіду, і, ну, з роками може буде все краще. Поки що, ну, тут знову, зводити все одно до Рубчинського, це якось неправильно. Тут проблема в тому, що вся структура СК Дніпра-1 була, ну, її не було взагалі, тобто, був комічний епізод всередині першого тайму, коли в чатику коментатору дорікнули, говорять, ти що, не бачиш, що Лєднів грає під нападником, а не Рубчинський. Коментатор говорить, ну, зараз перевіримо. І перевіряти довелося хвилини 3-4, тому що СК Дніпра-1 взагалі м'яча не було, не могли вийти в атаку. І от це зараз проблема СК Дніпра-1, вона все-таки більш системна, ніж, ну, і системно, і кадрово, тут все пов'язано, мабуть. Ну, це складно. Не можна звести все до якогось одного, до однієї якоїсь причини, до двох причин, навіть до трьох тільки причин, що от виправи це, і все буде добре. Тут дуже все об'ємно. Скажу чесно, ми можемо скільки завгодно критикувати СК Дніпро-1, але Славія відверто дуже-дуже командно потужна
своєю грою. Ну, продемонстрували це і взаємострахування, і комбінації, і гравці з, при тому ж першому голі, гравці із лівого флангу опинилися на правому фланзі і там успішно комбінували. Ну, відверто, Славія дуже сподобалася, і перепрошую, я заговорився, Юрочка, Вацлав Юрочка, чеський футболіст, який віддав перед асист гольовий і розвернув цю атаку, розрізавши двох чи навіть трьох гравців СК Дніпро-1. Зважаючи на це, скажи, будь ласка, чи ти сподіваєшся на якесь диво у матчі відповіді, які відбудеться наступного тижня? Ну, як журналіст, який хоче привернути увагу до своїх анонсів, до своїх звітів, я, звісно, маю говорити, що так, буде інтрига, СК Дніпро-1 дасть бій, от згадайте матч в Афінах, але, ну, по факту, шансів нуль. СК Дніпро-1 вилетить в Лігу конференцій, і не факт далеко, що він взагалі вийде в Єврокубки. Шансів нуль. Славія занадто сильна, Славія занадто інтенсивна для СК Дніпро-1, Славія занадто зіграна, вона помітно, що вона просто збита, ця команда. Це проблема українських клубів, що у них постійно міняється склад кожного сезону і не мають цієї зіграності постійно на старті сезону. І от Славія помітно, що вони збиті, що вони грають не один рік, що тут система, що тут все контрольовано, що вони відчувають рух один одного, що вони дуже дисципліновані, тобто у них будь-яка перебудова, там перестраховки всі працювали дуже своєчасно. То, ну і ну, ключова проблема – це все-таки в атаці Славія насправді не така вже й прям потужна, вона доволі простенько грає, тобто вона пас на фланг, простріл, підбирання. І от такий у них футбол. Але це все дуже ефективно вкупі з цією інтенсивністю. Славі буде важко далі, може, з таким футболом, але на тлі СК Дніпро-1 вона може ще один розгром чинити. Ну, та, власне, бо після матчу практично розгромного проти пана Тінаїкоса на виїзді, начебто в умовних домашніх стінах, вдалося зробити міні-диво Дніпру і ледь не перевести матч в екстра-тайм. Але, як бачимо, Славія за організацією набагато вищі має показники, ніж пана Тінаїкос, бо там, в принципі, на індивідуальну майстерність все ставилося. І от щодо Славії, згадую ще другий гол під час кутового, абсолютно точно награна комбінація, на ближню стійку йде пас, перекидування на дальню стійку. І мене здивувало, як гравці СК Дніпро-1 там могли забивати на дальній стійці, замикати двоє гравців. Вони просто їх прогавили, втратили позиції, і на дальній стійці дійсно заходилися два футболісти, які просто підставляли ногу. І не знаю, чи готувалися і штаб, і кучер, знаючи, як розігрує свої штрафні, а також кутові стандарти Славія. Бо це було помітно, що це заготовка. Так цей момент був не перший, навіть, ну, тобто з кутового була стійка, ну, тобто подача і скидка на дальню стійку, була ще контратака, коли два гравці на лівому краю штрафного могли пробивати, просто пощастило, що до речі, так, Лінгер пробував головою, не дав проводу вистрілити з лету. І ці, ну, кожна подача, кожен крос – це паніка, це караул. І СК Дніпро-1, ну, от не сказати, що СК Дніпро-1 погано працює, прям, ну, взагалі не працює на стандартах. Наприклад, коли згадати голи Панатінайкоса, там були награні комбінації якісь. А от в обороні, ну, просто немає навіть, ну, не вистачає динаміки команді навіть. Не вистачає взагалі навичок якоїсь такої верхової гри. Ну і так, на дальній стійці нікого не було, ну, ніхто не встиг. Ну, тут знову все впирається в рівень футболістів. Ну, та рівень футболістів, просто коли ти тримаєш двох гравців, і два гравці за двома футболістами суперниками не встигають на дальній стійці, я не знаю, чи це про рівень, ну, це банальщина просто. Ти маєш, ну, тримати свого гравця. Також Сваток ніби криє. Ну, ну, він грає щільно з Шрансом. І Сінцеліну пробиваємо поміж ногами. І це ж, ну, не, ну, теж не це просто імітація оборони. Вам за це гроші платять. Це ваша професія. Тобто це виглядало як просто імітація. Як ти можеш не встигнути, якщо ти постійно граєш з гравцем, і він опиняється в тебе за спиною все одно першим. Це не, ну, випадку першому, це випадку другого голу. Ну, захисниками взагалі аналізувати дії захисників – це така історія доволі слизька, тому що там, ну, щоб прям класно проаналізувати гру захисника, треба самому бути захисником, тому що там дуже багато зав'язано на механіку тіла, насправді, на якесь там читання гри на 5-6 кроків вперед, на постійні там довороти корпуса, тому
не хотілося б прямо що так от строїти себе експерта і говорити, що там ось так треба було, так зіграти. Ну, а так я не кажу, як зіграти. Постійні закидання за спину, постійні провали в штрафний. І, ну, знову, тут СК Дніпро, так, це його слабка, це його слабкість головна, це його одна з ахіллесових п'ят. Але якщо подивитися на інші українські клуби, теж саме. Ну, навіть у Шахтаря такі самі проблеми виникають. Так. Я, тобто, не критикую і не корчу себе експерта, просто по факту оцінюю епізоди, які були у матчі, ключові. Власне, я розумію, що там багато факторів впливають на те, як має діяти захисник, бо і сам останні 20 років грав в футбол невеликий, скажімо так, і в захисті також відпрацьовував, але це зі свого досвіду, і є деякі речі, які я просто не можу зрозуміти. Просто враження, що це не відсутність досвіду, а втрата концентрації якась. Ну, давайте ще подумаємо про те, де всі ці футболісти грали там 5-7 років тому, де вони починали там. Адам'юк – це була Сталь. Львів, там, ну, Сталь, Дніпро, Львів, це його був рівень перед тим, як він перейшов в Дніпро один. Сваток, це був там, він в молодіжці Дніпра був, і він навіть там Маркевича, здається, і не грав у УПЛ, це вже потім його кар'єра пішла вверх. Тобто Кравець, ну, Кравець, так, хороша кар'єра. Сарпій, молодий перечений опорник, там половина складу Дніпра це або молодь, або футболісти, яких рівень, там той же Гуцуляк, ну що не було. Карпати, Десна, оце його, ну, це його межа мрії була. Ну, в принципі, Філіпов, ну, в Європі він нього нічого не пішло, Десна це був його пік. І таких багато футболістів, яких там, ну, яких винесло на високий рівень просто за рахунок того, що УПЛ сама впала. І вони вийшли із Карпат, із Сталів, із Львовів на рівень Єврокубків. А де вони мали розвиватися ці 9 років, оці там 5-7 років? Не було там сильного чемпіонату, не було сильної конкуренції, немає фінансів, щоб там набрати купу трансферів їм, щоб вони там конкурували сильно. Тобто тут вже заходимо в проблеми дуже глибокі, цей рівень футболістів, що нам треба робити. І мене цей матч, насправді, матч Слави наштовхнув на думку, що ми нічого особливо зараз і не зробимо, в плані того, що, ну, в плані успіхів у Єврокубках. Ну, занадто наші команди зараз слабкі, ну, і ситуація в країні така, що ми, ну, щоб ми там не старалися, мало що ми зможемо там покращити. А от що ми реально чим можемо зараз зайнятися, це де в нас є реальні перспективи, і що ми можемо за цей час, коли ми пересиджуємо війну, зробити, це реально зайнятися молоддю. І, в принципі, українського футболу цим зараз починають якось за цим задумуватись. І я думаю, що от зараз нам треба взагалі не думати про якісь успіхи в Єврокубці, українські команди просто їх не вивезуть. Ну, у нас там немає шансів, нас будуть виносити. Але стати новою Хорватією, новою там Сербією, вирощувати талантів, продавати їх в Європу, як того ж Довбека. Ну, ми бачимо, що навіть в такому чемпіонаті в нас виходить вирощувати класних футболістів і продавати в Європу. Так давайте цим займатися. Навіщо це видумувати якісь там четвертьфінали Ліги Європи, оце переживати, що нас винесла Славія. Та давайте вирощувати таких футболістів, як у Славі, і продавати їх в АПЛ. Оце моя така думка по цьому матчу, тому навіть, ну, навіть, я думаю, немає чого горювати вболівальниками СК Дніпра один, скільки там би їх не було. І от такий мій висновок по матчу. Ну, власне, ти так описав, що українська прем'єр-ліга працюватиме з сировинною базою для кращих ліг світу. Можливо, це і така схема. За такою схемою інколи працює чемпіонат Франції, часто працює Ередивізія. Інколи португальська ліга також так працює. Йдуть на підвищення у класі до АПЛ, до Італії. Ну, найшвидше це до англійської прем'єр-ліги. Дякую тобі, Міха, що погодився описати поєдинок СК Дніпро-1 в рамках кваліфікації Ліги Європи. І дякую тобі, що ти захищаєш український футбол, українських футболістів та український тренерський цех, попри те, що я намагався нападати, скажімо так. Бо всі попередні наші записи, наші спілкування, навпаки, ти розносив просто, як і Олександра Кучера, так і гравців СК Дніпро-1 та інших представників українського футболу. Цього разу все навпаки. Це був Міха Юхименко, редактор «Футбол-24», а також Юра Гаврищак. І продовжуємо не відсиджуватися, а донейтити на Збройні Сили України.